знову в дорогу. Центральна церква Анцисян Баптистів. Збираємося в Нікопольський регіон. Там нас очікують діти, для яких наші німецькі друзі приготували подарунки. Під'їжджаємо до села Новоіванівка. І ось зустріли отакий пережиток минулого. Совхоз, або що там, агрофірма «Росток». Ось ми прибули. Нова Іванівка. Тут дім молитви. Ага, заїжджають наші німецькі друзі. Знаходимося в селищі Новоіванівка. Я особисто багато чув про це селище, про церкву, яка тут. Але, знаєте, уявляв собі по-своєму. Більше того, тут табор проходив, і ми дуже вдячні всім тим, хто допомагав нам возити воду, бо тут теж проблема з водою і на табір, і інші рази ми передавали, наш один з наших служителів привозив воду сюди. Ну, слава Богу, Бог благословляє тут служіння вже за 2 роки війни, вже 10 членів церкви. Взагалі тут церкви не було, в цьому селищі, у Новоіванівці. І це велике благословіння для села, що є церква, люди йдуть і ще нові люди приходять, і ми віримо, що церква буде зростати. Я сказав, добрий день, дітки. Я очі. Ребята, я хочу, чтобы все были отлично, чтобы у нас было мирно, чтобы у вас была спокойная жизнь, и чтобы в этом селе было самое безопасное. И кто-то из вас стал президентом. Поэтому вы выполните пожелания, всем вам благословения, посещайте эту церковь. Я думаю, здесь будет детское служение. Оточення, серед якого ти живеш, воно може зіпсувати тебе, як оця вода, а може навпаки зробити тебе пахощу, як кава. Родинка, я не знаю, як вас звати. Я знаю, що ви хочете бути самими класними.